Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні буде відео як з люкс-відділу, там де фіксовані ціни, так і з вагового відділу. І розпочну я з так званого люкс-відділу. Першим хочу вам показати ось такий светрик у вигляді поло з комірцем. Це H&M, але тут не дуже хороший склад. В основному це поліестер і поліамід і лише 14% вовни. Його ціна 280 гривень. Ось так він виглядає на мені, по розміру підійшов ідеально. Загалом мені подобається його фасон і навіть не лякають рукавчики 3/4, хоча, ви знаєте, я такі не дуже люблю, але цьому светру вони пасують. Усе в ньому прекрасно, крім складу тканини, окрім того, на дотик тканина дуже колюча. І це дуже дивно, оскільки переважає тут все-таки синтетичний склад і дуже маленький відсоток вовни, але все одно светри, де 100% вовни, не такі колючі, як ось цей. Ну і наступна моя знахідка – це плаття. Його ціна, ви бачите, 200 гривень, воно йде по знижці, раніше його оцінювали в 380 гривень. Джинсове плаття у вигляді халата, дуже схоже. Я собі минулий раз купила кольору хакі і от знайшла дуже схожий фасон. Воно 100% котонове, в ідеальному стані, ідеально новий стан, ось так виглядає на мені. Мені дуже подобається, воно на довгий рукавчик, на осінь ідеальний варіант. І мені здається, що такі плаття-халати мені пасують. І в такому варіанті міді, і в варіанті максі. Можливо, навіть ще б краще виглядав і дивився такий от халат-плаття. Одним словом, плаття мені дуже сподобалося, однозначно його собі куплю. Якби знала, що його знайду, можливо, попередні кольору хакі тоді б не купляла. І наступна моя знахідка – це ось така сорочка в клітинку, червоно-чорну. Це навіть, можливо, і не сорочка, ви бачите, що вона дуже довга, це таке, як плаття йде. Це 20-й розмір і ціна цієї сорочки 130 гривень, де вона теж по знижці в 50%, раніше її оцінювали в 260. І ось так сорочка виглядає на мені. Гадаю, що це все-таки сорочка, оскільки розмір так вказаний 20-й, але от можна її носити у вигляді плаття або тунінки. Єдине, що тут бірка зі складом відрізана, і на 100% не можу сказати, що ця сорочка з натуральної тканини. Можливо, тут все-таки є її синтетика, можливо, навіть і 100% поліестер, бо не хочеться якось ризикувати і купляти синтетичну річ. У мене є таке правило, без бірки я переважно не купляю одяг. І наступна моя знахідка – це плаття в такий дрібнесенький білий горошок, так на чорному фоні, в розмірі М. Його ціна 100 гривень, раніше його оцінювали 180. На дотик дуже дивна тканина, якась дуже жорстка, тверда. Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що його якось неправильно прали. І за своїм складом тут переважає котон. 77% котону, 23% поліестру. Але як для котону, ну от як я вже сказала, дуже така от жорстка, тверда тканина. Не знаю, як воно буде в носці проявлятися. І ось так плаття виглядає на мені, не дуже добре, як на мене, хоча це розмір М, воно все-таки виглядає трішечки великоватим. Можливо, воно таке і має бути, ніби такий ефект оверсайз. Загалом доволі цікаве плаття, має кишеньки, так, воно таке як призібране, на довгий рукавчик, що теж великий плюс, можна його носити як і влітку, так і осінню, весною, такий от універсальний варіант платтячка. Окрім того, горох теж доволі такий класичний принт, мені здається, він кожному пасує. І наступна моя знахідка – це ще одне плаття, вказаний розмір XL, але його точно неправильно випрали, оскільки воно виглядає на М-ку, максимум на М-ку, і сама тканина є дещо збита. За своїм складом плаття 100% вовна, тому не дивно, що власне після прання воно могло збігтися і зменшитись в розмірі. Його ціна 350 гривень, раніше його оцінювали в 500. І от бачите, воно не тільки збіглось, воно втратило свою форму, ось так воно дивно виглядає. Воно внизу трішечки так розширене, потім звужене. Одним словом, зовсім зіпсувалась після прання форма, дуже шкода. І справді прикро, оскільки з вовни плаття не так часто трапляється в магазині секонд-хенд, але я думаю, воно сам потрапило в магазин секонд-хенд через те, що його зіпсували пранням. Наступна моя знахідка – це ще одне плаття від бренду Primark.
Його ціна 300 гривень, воно довге, ось такі красиві великі квіти, такого ніжного пастельного кольору на чорному тлі. Ось така от бірочка, і вказано, що це 100% віскоза. Ну і розмір вказаний 44, отже будемо приміряти. Ось так плаття виглядає на мені. Я дуже розраховувала, що воно мені підійде, але ви бачите, воно не дуже красиво виглядає саме на моїй фігурі. По-перше, мені не підходить сама ця форма, форма рибки, воно дуже обтягує, якось, скажімо так, спотворює фігуру. Ну і по-друге, йому трішечки бракує довжини. Дуже шкода, адже на вішаку воно виглядало просто ідеальним платтям, дуже красиві тут квіти, дуже красивий ніжний принт. Я чомусь думала, що мені 100% воно підійде і на наступне літо я буду мати чудово довге плаття, але якось от не склалося, не усім, мабуть, пасує форма рибки і мені більше пасують плаття, які йдуть більш такі от розширені донизу. І ще взяла з собою в примірочну ще одне плаття, теж в квіти, вже такі дрібненькі квіти, це бренд Zara. Його ціна 260 гривень, вказаний розмір M, але от глянула, воно виглядає дуже малесеньке, не буду його навіть приміряти, самі бачите, воно таке дуже вузьке. І оскільки я думаю, що це теж віскоза, воно зовсім не потягнеться. Дуже теж красиво зроблене, таке як гольфом іде, але на короткий рукав. І ще вирішила вам показати трішки взуття. Взуття теж з люкс-відділу, де фіксовані ціни. Особливо нічого мені не подобається, просто так хаотично буду вибирати, показувати вам, що є. Ось такі балетки красивого салатового кольору, 600 гривень Tom Tailor, але це дуже великий розмір, 41. Є багато так класичних таких лодочок, є різні балетки, мюлі. Ну і ціни доволі різні. Є і от такі, наприклад, по 380 гривень. Як для них це невелика ціна, на мою думку. Адже вони шкіряні. Звичайно, якщо б це була еко-шкіра, то трішечки зависока ціна. Так, бачите, на люксі у нас взуття усе в дуже хорошому стані, в новому фактично, практично не ношене. Ось такі, наприклад, босоніжки. Їхня ціна 280 гривень, вони такі йдуть з тканини на плетеній платформі, прорезинена підошва, дуже якісно зроблені. Думаю, що це не дешева фірма, не дешевий бренд. Ось такі як шльопанці, ніби в стилі ковбойському, 350 гривень. Вони замшеві, натуральна замша. Одним словом, є з чого вибрати, деколи можна натрапити і на якісне спортивне взуття, і ціни доволі такі от прийнятні, адже взуття і справді в ідеальному стані, практично не ношене, а ціни тут коливаються так 300-400 гривень. Це така от доволі розумна ціна. І переходжу я на ваговий секонд-хенд. От знайшла я такий великий шкіряний пояс, грубий, широкий, з плетінням. Я його поважила, але не відзняла. Його ціна приблизно 70 гривень. Він йде без дефектів, без царапинок, але не знаю, з чим би я його могла носити, тому вирішила його не брати. Це, до речі, третій день після обнови і ціна за кілограм 235 гривень. Речей небагато я взяла з собою, ви бачите, от три речі, оскільки сам завіз не дуже хороший. Ось така от накидка від Stradivarius. І внизу в неї така от бахрама, і ця бахрама йде з дефектом. Почала я її роздивлятись, і тут багатьох ниточок просто немає. Вони обірвані, але вже скільки взяла в примірочну, то і примірюю. Ось так вона виглядає. Ось такий от пляжний літній варіант. Крім того, бахрама, мені здається, вже зовсім не актуальна, адже вона кілька сезонів була в нас в тренді. Я думаю, вже всім піднадоїла. Наступна моя знахідка – це шорти, джинсові шорти в класичному такому кольорі синьому. І це бренд Levi's. Зараз розверну, покажу вам бірку. Але, скоріше за все, це не класичні такі от шорти, а були джинси, які просто обрізали. Це помітно і по краям, вони такі внизу як поторочені. Ось так виглядають вони на мені. В принципі, по розміру підійшли і дивляться непогано. Можливо, якщо б я їх знайшла на початку літа, скоріше за все купила б, незважаючи на те, що це обрізані джинси, а не так фабричні шорти.
Ну, але оскільки вже літо позаду, я думаю, що не варто їх брати, оскільки невідомо, що буде в тренді, що буде модно уже в наступному сезоні. Але заради цікавості я обов'язково їх поважу і дізнаємося їхню ціну. Думаю, що заважать вони небагато, ну хоча джинс сам по собі, так, він важкий. Думаю, в районі 100 гривень вони будуть коштувати. І наступна моя знахідка від бренду Zara. Ось така от кофта. Доволі оригінально пошита. Вона коротка, от з такими пишними рукавчиками в клітинку. Така от яскрава клітинка, синя з оранжевим. Доволі симпатично дивиться. За своїм складом це 100% котон. Сама тканина доволі цупка, зовсім не тянеться. Не знаю по розміру, чи вона мені підійде. Ось так вона виглядає. Ну, хоча вона доволі широка, буду пробувати приміряти і покажу зараз її на собі. Я думаю, з джинсами вона буде класно виглядати. Таке враження, що взяли сорочку, так і з сорочки пошили класичну блузу. Особливо тут цікаво поєднується так оцей от принт клітинки і пишні рукавчики, які характерні для таких от більш класичних блуз, святкових блуз. Ось так вона виглядає на мені. В принципі, по розміру підійшла, але дещо коротковата. Дуже двоякі від неї враження. З одної сторони дуже класна блуза, така неординарна, а з іншої сторони не знаю, з чим би я її носила. Звичайно, з цими шортами вона зовсім не дивиться. Тому, можливо, їй закрадається сумніви, до неї би пасували якісь більш класичні штани. Я думаю, джинси, можливо, прямого крою або просто штани так прямого крою. Ну і, як і обіцяла, важу вам джинси. Їхня ціна 111 гривень. З вагового секонд-хенду я нічого не купила, але з люкс відділу придбала собі джинсове плаття. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.